З поверненням. Тепер ми можемо використовувати закон Гука для роботи з пружинами. При видовженні пружини виникає сила пружності, напрямлена в протилежну сторону до напрямку видовження. По модулю вона дорівнює коефіцієнту жорсткості пружини, помноженій на видовження – К дельта L. Графічно закон Гука виглядає таким чином. Це пряма лінія, адже маємо пряму пропорційність – F пружності дорівнює К дельта L. Чим більше видовження, тим більша сила пружності. Чим жорсткіша пружина, тим більш крутий графік ми маємо. В даному разі ось тут К2 більше, ніж К1 ось тут. Адже при видовженні більш жорсткої пружини сила пружності буде виникати більше. Коефіцієнт жорсткості із графіка можна знайти, поділивши зміну сили за певний час, наприклад, ось цю зміну сили, на відповідне видовження. Будемо мати, що К1 дорівнює осі F поділити на ось цей X. Це є також тангенс кута нахилу альфа. Протилеглий катет до прилеглого. Це я вам розповідаю для того, щоб ви могли це використати, коли вам зустрінуться відповідні задачі. Слід ще сказати, що закон Гука виконується не безкінечно. У певний момент видовження настільки велике, що призводить до непружної деформації. І цей закон вже не працює. Але це вже трошки інша історія. Ну а зараз ми з вами розглянемо два важливих приклади – паралельне та послідовне поєднання пружин. Спочатку розглянемо паралельне з'єднання двох пружин. Задача в тому, щоб визначити, якою б еквівалентною пружиною ми б могли замінити систему із двох паралельних. Давайте поглянемо. Ось пружини з коефіцієнтами жорсткості К1 та К2 у стані спокою. Тепер ми прикріпили вантаж. Ці пружини видовжились внаслідок дії на них сили тяжіння. Видовжились на величину х. Давайте застосуємо другий закон Ньютона. У обох пружинах виникають сили пружності F1 та F2. За другим законом Ньютона F1 плюс F2 плюс F тяжіння дорівнює нулю. Адже в нас вже немає прискорення. Напрямимо вісь вгору. Отримуємо F1 плюс F2 мінус F тяжіння дорівнює нулю. Звідси F тяжіння дорівнює F1 плюс F2. Обидві пружини видовжились на один і той самий X. Тобто ми маємо, що F1 це K1 на X, F2 це K2 на X. Тепер поглянемо, якщо би ми мали одну пружину, еквівалентну до розглянутої системи пружин. Вона би видовжилась на той самий x. І в цьому випадку, за другим законом Ньютона, сила пружності дорівнювала б силі тяжіння. А сила пружності – це k нової пружини помножити на x. Можемо прирівняти сили тяжіння в першому і другому випадку. Маємо kx дорівнює k1x плюс k2x. X можна скоротити. Отже, якщо ви хочете замінити систему паралельних пружин однією, то вам потрібно використати пружину з коефіцієнтом жорсткості рівним сумі коефіцієнтів паралельних пружин. Тепер послідовне з'єднання пружин з коефіцієнтами жорсткості К1 та К2. Тут фішка в тому, що сила пружності в кожній пружині виникає однакова. Чому? Дивіться, в нижній пружині виникає сила пружності рівна силі тяжіння, щоб система перебувала у стані спокою. Відповідно, на верхню пружину також діє така сама сила F. І в ній виникає відповідно сила пружності, яка також рівна силі тяжіння.
Під дією однакових сил на пружини з різними коефіцієнтами жорсткості їх видовження різні – х1 та х2. Для першої пружини маємо, що F дорівнює К1 на Х1. Для другої пружини маємо, що F дорівнює К2 на Х2. Якщо б ми мали одну еквівалентну пружину, то вона би видовжилась на Х, який би у свою чергу був би сумою Х1 та Х2, які ми мали в цьому випадку. Можна записати, що F дорівнює K помножити на X. Маючи рівність X дорівнює X1 плюс X2, ми можемо виразити X-и у кожному з отриманих рівнянь. Звідси маємо X1 дорівнює F на K1. Звідси маємо X2 F на K2. Звідси маємо X F поділити на K. Підставимо у це рівняння. Маємо f поділити на k дорівнює f на k1 плюс f на k2. Сили можна скоротити. І отримаємо таку рівність. Виходить, що якщо б ми хотіли замінити систему із двох послідовно з'єднаних пружин однією еквівалентною, то коефіцієнт жорсткості еквівалентної пружини потрібно визначати за ось таким правилом. Ну що ж, це була доволі вичерпна лекція. Сподіваюсь, вам усе зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, то обов'язково почитайте конспект. Якщо і після цього не все зрозуміло, то ставте мені питання. Що ж робити, буду відповідати. Потім переходьте до домашнього завдання і зустрінемось на наступному уроці. Успіхів!